побачити стан траси Харків-Гороховатка. Тут ями такі, що із гелікоптера. Добре видно. Дорогу не ремонтували півстоліття. Цього року виділили 50 мільйонів гривень, але їх вистачить на ремонт 8 кілометрів зі 134. Активісти вимагають збільшити фінансування. Сьогодні зранку навіть спеціальну акцію влаштували. Садили у тих ямах картоплю. Репортаж Тетяни Доцяк. Це траса Харків-Гороховатка, чи не найгірша на Харківщині. Її капітально не ремонтували більш ніж півстоліття. З'єднує 5 районів області. Щоранку нею на роботу добираються десятки тисяч автомобілістів. Та тут такі ями та вибоїни, що швидше було б дійти до Харкова пішки. Машини тягнуться караванами, чвалають узбіччями, чіпляються днищем землі. Мало того, що на роботу запізнюються, так ще й тисячні збитки від ремонтів. Убійственні. Картошку сажати перед. Лучше б по ґрунтовці їздити, чим по ній. Кошмар і більш нічого. Вже хватить вже по таких дорогах їздити. Місцеві автомобілісти поміряли ями рулеткою. Розміри вражають по 20-30 сантиметрів глиб, ні крихти асфальту. Ями тут такі глибокі, що тільки городину садити. Активісти кажуть, чого землі пропадати. Немає доріг, то нехай хоч буде добрий врожай. Будемо міряти з допомогою відра картошки, так як відро картошки – це найзнайомий предмет для українців в апрелі, в маї. Ми будемо міряти ось цей ужас, просто ужас. Извините, слов немає других. Навіть не знаю, куди почати сипати. Да, прямо сюди. Бездонна яма просто. Два мішки картоплі не вистачило, щоб засипати одну лише яму. Це рекорд дорожньої недбалості, кажуть активісти. На одну яму не хватило 30 ведер. Це одна яма. Представляєте, що робиться по всій дорозі? Пару хороших колхозів могли б обеспечити. Дорогу треба негайно ремонтувати. Та цьогоріч на цю трасу дорожники готові викласти всього 50 мільйонів гривень. А це лише 8 кілометрів траси зі 134. Темнівка – це село Темнівка, це Безлюдівка, це Васіщево, це село Темнівка Харківського району. У нас зруйнована ділянка між селом Задонецьке та Лиман, Змійовського району. Активісти вимагають збільшити бюджет, інакше наступного року тут можна буде проїхати хіба що танком. В цьому році вони планують зробити порядка 8 кілометрів капітального ремонту при необхідних 28, мінімальних необхідних 28. Остальное вони планують робити ямочним ремонтом. Ви самі можете подивитися, є ли смисл зробити тут черговий ямочний ремонт. Дорожники ж кажуть, цьогоріч Харківщина отримала найбільшу з усіх регіонів субвенцію з держбюджету на ремонт доріг – понад 600 мільйонів гривень. Плани з ремонту ще переглядатимуть. Однак, чи дістануться кошти саме цій трасі – поки питання. Адже засаджувати картоплею можна чи не весь регіон. У Дворічанському районі маршрутники цього тижня влаштували попереджувальний триденний страйк. Не возили людей. А на Сахновщині шкільні автобуси везуть дітей на навчання полями. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти ICTV.